мамичичка моя хорошая. Кажу, ти чого треба? Та це я взагалі не знала, що таке терпляче. Все в мамі. Вирвалися. Молодець. Боже, золота дитина. Дитя. Папа той сразу. Стоматолог в обморок. Стоматолог. Мамо. Терпляча дитина. Що там, ватка туди, плумбу щось знаходили. Так, хороше, попросушує водочка. Та малесенька наш. Водочка. Це ж зуби чистить надо. Хорошенько вичищати. Золота дитина. Що можна ж? Це зросте дівчинка. Поспить трошки. Розслабся. Послухай, що тебе там роблять. Маленька металочка. Я слышу. Сейчас солнышко. Чуть-чуть и все. Все, давай открываем. Вот, уже тут осталось трошки. Там чуть-чуть уже все. Стільки потерпіла, що це вже є. Боже, золота дитина. Я не ожидала. Секундочку, воно застигне і все. Така малиш моя. Ручка. Так. Лишні поділимось. Так, все выключаем тут.